Як вичистити дуже пам'яті в нашому телефоні? Як звільнити 20 гігу, 4000 гігу в нашому телефоні? Перше, не усуваємо з наших зджень фільміків люб інших пліків. І друге, не інсталуємо з додаткових аплікацій на наш телефон. Отим шістким дичайшим фільміку. І якщо ще не субскрибуєш, то дай суба і зачнемо. Найменшої пам'яті в нашому телефоні займуємо аплікацію від фірми Google. Та аплікація зараз заінсталована на всіх нових телефонах одновище, і їм дуже такі аплікації діваємо на нашому телефоні, тим більше громадження потрібних пліків в пам'яті нашого телефону. І треба чистити пам'ять тих аплікацій, бо вкрутце попросту забракне вам місця в пам'яті телефону. І як то зробити? Зачнемо з шеклондарки Chrome. Клікаємо на шеклондарки Chrome і підтримуємо, щоб появився ще такий притиск, клікаємо, щоб з'явилася інформація об аплікації. Наступне тут вибираємо пам'ять і пам'ять подрянчена. Окей. І зараз так, найперше клікаємо вичищ пам'ять подрянчена. А далі клікаємо зажонза місцями, то таке вивнейше нажендя до очищення пам'яті в шеклондарці Chrome. Клікаємо зажонза місце, і тут бачить вичищ всі дані. Клікаємо вичищ всі дані і клікаємо ОК. І в такий спосіб вичищили ми пам'ять шеклондарки Chrome. Жодних якихось важних пліків не усунули ми, то тільки непотрібні пліки, які громадять шеклондарка Chrome під час вживання на нашому телефоні. Наступне вичищимо пам'ять сервісу Google Play, які є на кожному телефоні. І щоб це зробити, то входимо до склепу Play на нашому телефоні. Далі клікаємо на наше зджинче профілове. І тут з'їжджаємо на дул і клікаємо на закладки «Помоць і опінія». Наступне у вас буде тут усування і вилучення неуживаних аплікацій клікаємо. З'їжджаємо трошечки на дул і шукаємо закладки «Клікні, бо отворить уставлення аплікації». Входимо тут. Далі скористаємо з вишуківарки, щоб знайти сервіси Google Play. Можемо так вписати «Play» попросту. Писуємо. І то бендом те сервіси Google Play, які займуємо часто дуже місце в пам'яті нашого телефону. Входимо тут і зараз вичищимо пам'ять нашого телефону. Входимо до услуги Google Play, наступні шукаємо закладки пам'ять і пам'ять подрянчена. І тут і так, клікаємо найперше вичищ пам'ять подрянчена. А наступні клікаємо на те вивненчене нажендя до очищення пам'яті за жон за місцем. І тут бачить притиск «Вичищ всі дані». Клікаємо «Вичищ всі дані» і клікаємо «Усун». І вже пам'ять сервісу Google Play вичищена. Далі чищимо пам'ять вишуківарки Google. Клікаємо на Google і підтримуємо. Тен притиск, щоб з'явилася інформація об аплікації. Наступне клікаємо пам'ять і пам'ять подрянчена, чи виглядає подобні. Клікаємо вичищ пам'ять подрянчена. Наступне клікаємо зажонза місце. І тут бачить притиск вичищ всі дані. Клікаємо вичищ всі дані і клікаємо ОК. В такий спосіб вичищили ми пам'ять вишуківарки Google. І далі переходимо до месенджера, Фейсбука, Ютуба. Якщо бачите аплікації у себе на телефоні, то вичистити пам'ять в тих аплікаціях можна легко. Зараз вам покажу, як це зробити. Чищення пам'яті в тих аплікаціях месенджер, Фейсбук, Ютуб, Інстаграм буде виглядати однаково. Попросту клікаємо, підтримуємо, клікаємо інформація о аплікації. І тут бачить пам'ять і пам'ять подрянчена. І клікаємо попросту вичищ пам'ять. Клікаємо вичищ пам'ять і клікаємо ОК. Що треба буде зробити, потім як вичищити пам'ять? Потім як вичищити пам'ять, треба буде знову залогуватися на своє конто в аплікації Messenger, люб в аплікації Facebook, люб в аплікації YouTube. Чи попросту треба буде знову вийти, уживаємо своєго логіна і своєго гасла. Чи далі Facebook, YouTube, Instagram, чищення пам'яті буде виглядало так само. Попросту клікаємо, підтримуємо, клікаємо інформація об аплікації, пам'ять і пам'ять подрянчена. І тут клікаємо вичищ пам'ять.
І в такий спосіб чищимо пам'ять тих аплікацій. Далі переходимо до аплікації Telegram, яка посідає вивнешне нажання до чищення пам'яті. Клікаємо на аплікацію Telegram, далі клікаємо на інформацію о аплікації, і тут переходимо до закладки пам'ять і пам'ять подранична. Далі вибираємо зажон за місцем, і то є те вивнешне нажання до чищення пам'яті подранчної. Тут і що робимо. Найперше уставляємо максимальний розмір пам'яті подранчної, уставляємо тут 5 гігу. Чи то значить, що як у збираєш в пам'яті подранчної 5 гігу якихось пліків, то аплікація автоматично почне чистити пам'ять подранчену. І то є вигодні, бо не мусимо тим венцей мартвіч, аплікація буде самодільно чистити пам'ять подранчену. Далі, по тим, як тут вибрали 5 гігов, клікаємо «Вичищ пам'ять подранчена», щоб вичищити пам'ять подранчена аплікації Telegram. І в такий спосіб вичищили пам'ять Telegram. Колейна апка на нашій лісті, яка потрафить запихати дуже пам'яті в нашому телефоні, то TikTok. TikTok теж посідає вивнешне нажання до чищення пам'яті, і зараз в нього скористаємо. Попросту рубте так, як входимо до аплікації TikTok, наступні клікаємо на свій профіль, далі клікаємо в правому горному рогу на три крески, і тут буде закладка «Уставлення і приватність». Приходимо тут, з'їжджаємо трошечки надолу і шукаємо закладки, яка ще називається «Звольні місце в пам'яті». Приходимо тут, і щоб вичистити пам'ять TikTok, то клікаємо «Тем притиск вичищ» і «Дольний притиск клікаємо вичищ». Як видите, то є Латве, от вичищить пам'яті аплікації TikTok на своїм телефоні. Зараз переходимо до аплікації WhatsApp. Аплікація WhatsApp теж посяде вивнешне нажання до чищення пам'яті. І зараз покажу, як з нього скористатися. Ще одна жесть, тільки хотів би повідомити, то вже по таким чищенню ви довольні з аплікації, щоб бачити знову залоговуючи на своє конто. Попросту подати мейл і гасло. Добре, зараз переходимо до чищення аплікації WhatsApp. Аплікація WhatsApp теж громадить пліки в пам'яті телефону, громадить такі пліки, як Jenty, Filmiki, які достали ще один нехужитковник в аплікації WhatsApp. І як, наприклад, маєте дуже особ, з якими комунікуєте за допомогою аплікації WhatsApp, то таких Jenty, Filmiki може бути дуже, і то може дуже запевнити пам'ять вашого телефону. Він часами раз може на 2 місяці, люб ченші, в залежності від того, як часто користати з тієї аплікації, варто очищити пам'ять тієї аплікації, щоб не запевнити пам'ять телефону. Зараз покажу, як це можете зробити. Входимо тут, клікаємо в правому горному рогу, далі переходимо «Уставлення». Тут мусимо знайти закладки «Пам'ять і дані». Входимо до «Пам'ять і дані», далі «Зажонзай пам'ятом». І тут буде показано, іли пам'яті займує, якби займуєм те всіх жінки і фільміки в пам'яті вашого телефону. І зараз, щоб вичищити пам'ять, попросту на доле буде ліста ужитковників, з якими комунікуєте за допомогою аплікації WhatsApp, і треба вибрати якби ужитковника і побачити, що є в пам'яті телефону. Якесь дженті, тут і бендом показані дженті і фільміки. І зараз, як, наприклад, якесь дженті є для вас важне, хочете його залишити, то попросту клікайте на то дженті, далі клікайте в правому горному рогу, і тут є щось таке, як запиш. Клікаємо запиш, і зараз то дженті появиться в галерії нашого телефону, і буде нормальний цілий час в пам'яті нашого телефону, але буде в галерії. Якщо якесь дженті не потребуєте, то клікайте і усувати його. Якщо не потребуєте всіх тих джень, то клікаємо «Зазнач все», і тут в правому горному рогу можна то все усунути. І в такий спосіб чищимо пам'ять аплікації WhatsApp. Показуємо вам, які аплікації займають найбільше місця в пам'яті вашого телефону, і щоб звільнити, направду, дуже пам'яті в вашому телефоні, то варто вичищити пам'ять всіх тих аплікацій, якщо посідаєте ті аплікації у себе на телефоні. Напишіть в коментарях, іли пам'яті вдалося звільнити. З моєї сторони то все. Якщо фільм був придатний, то застав лапки вгори, засубскрибуй канал, і дякую за оглядання. Хей!